До війни він вчитель фізкультури з Теофіпольщини, нині кіборг з легендарної 93-ї бригади з позивним «Ворон». На Донбасі воїн ще з вересня минулого року. З 1 листопада знаходимося в районі Донецького аеропорту, якого говориться. Так, батальйон обороняє це Авдіївка, Опетне, Пєски чи Піски і Донецький аеропорт. Після відходу з українського Сталінграду Донецького аеропорту, тут, у Пісках, він і далі тримає наші позиції. От тільки про державне забезпечення і соціальний захист як учасника АТО тільки мріє. Каже, єдине, що за графіком, то зарплата і волонтерська допомога. З тим я ще не стикався, виплати, чи є учасникам АТО, чи які там їх пільги, чи не пільги, і не знаю. Зараз поки ще не стикався з тим, що є забезпечення армії. Хотілося б краще, щоб була нова техніка, щоб була озброєння якесь краще. А так, більшість забезпечують нас волонтери. Якби, дякуючи волонтерам, привозять все буквально. Ходить РК по діліцентру. Знайшли вас жашку. А це теж боєць 93-ї бригади і наш земляк з Чемерівців. На війні чоловік понад півроку за цей час обороняв Донецький аеропорт. Там сильно обморозив ноги. Обморозив ноги першої-другої степені стопи. Обморозив, тоді якраз почались морози, 27-28 градусів. Я був у берцях, ноги були мокрі. Спочатку пішов сніг, трохи було злякати, а потім морози взяли. Так обморозив, по госпіталю. Так нормально, зараз здоров'я нормальне. А ще боєць розповідає, усе, що має на війні, то це або придбане самотужки, або волонтерська допомога. Держава за рівнем забезпечення своїх воїнів в аутсайдерах. У мене все своє, мені все друзі купили. Волонтер берці купив, цього разу їхав, видали берці літні. Мені зимою волонтер купив. Так, бушлат за свої гроші купив, штани за свої гроші. Хороші, нормальні. Бронежилет перший згорів, ходжу в армійському, домашній, те, що друзі купили. Так нормально. Попри усе пережити, обидва подоляни готові на смерть стояти за незалежність України. Та найбільше за все чоловіки мріють про рідну домівку. Тож із зони АТО Буремних Пісків шлють щирі вітання рідним і близьким. Хочу передати привіт всім рідним, всім дітям моїм, які так само чекають в Теофіполі. Гімназії, всі, хто мене знає, теофіпольський. І взагалі, я вже в системі освіти працював більше 20 років, так що мене вже і в області трохи більше знають. Є, що колеги по області. Всім привіт, всім всього найкращого. Є невеста, прийду на дембель, ми зразу женимося. Передаю їй привіт, дуже її люблю і за неї дуже скучаю. Привіт, Людка. Тебе дуже люблю. Передаю всім своїм родичам, друзям, дуже вдячний, вони мені багато в чому допомогли. Батькам, сестрі рідні передаю привіт. Плем'яницю дуже люблю свою, Іванку. Так все нормально. Може бути. Юлія Стафурова, Михайло Габрук, Піски, Донецька область для інформаційного випуску.